Майстер Олександр просить не показувати обличчя. Знімальній групі Суспільного демонструє свою майстерню. Тут він виготовляє ножі для українських військових. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії передав бійцям понад 300 таких. На ножах робляться спуски. Це безпосередньо йде виготовлення ножа з заготовки. Зараз, каже, проблеми з матеріалами немає, бо відновили роботу вітчизняні підприємства. Ми їх спеціально робили такі, щоб цей ніж був замашний, щоб він витримував навантаження досить високі. Є різні матеріали, з якими ми працюємо. Може бути просто дерево, може бути варіанти стабілізованого дерева або гібридів. Випилювати отвір для леза потрібно вручну. Для цього на дерев'яній заготовці майстер робить позначку. Саме простий варіант – це називається всадний монтаж. Просто робиться отвір. Виготовленням ножів у вільний час Олександр займається четвертий рік. Працює будівельником. Саме розуміння, що я хочу ножами займатися, воно прийшло якось так несподівано. Просто одного разу збирався у відрядження, і треба було взяти ніж з собою. І походив, нема ножа. Якось спало на думку, а чого я не можу зробити собі сам. 22 лютого Олександр мав їхати на роботу в Німеччину. Рейс скасували. Наступний мав бути 26 лютого. Через повномасштабний наступ Росії відправив сім'ю за кордон, а сам разом з сусідами вдень зварювали металеві їжаки. Ночами виготовляв ножі для наших військових, приймаючи вдома переселенців. А з квітня вступив до лав Збройних сил. Як пішов до лав ЗСУ, то там вже трохи відсипатись почав. Тут Олександр виготовляє підсумки для ножів. Починаються шкіри, це може бути фарбована шкіра. Чохол під кожен ніж шиється індивідуальний. Береться листок бумаги, кладеться ніж, обрисовується, а потім вже додаються там допуски на шви, на те, щоб він туди заходив. Шивати треба кілька шарів шкіри. Спершу пробиває отвори на заготовці. А далі шматки шкіри шиває за допомогою двох голок. А тепер Олександр ще й плете браслети з паракорду. Застібки для них йому надіслав друг з Харкова. Олена Карбівська, Ігор Самчук, Суспільне, новини, Вінниця.